Зараз про спроби Конгресу українців Канади з приводу скасування програми «Світогляд» створити консенсус в громаді відносно телебачення. Наслідку скасування програми «Світогляд» під час зустрічі із керівництвом Амні Роджерс, Централя, Провінційна рада і Торонтонський відділ Конгресу українців Канади зобов'язалися створити громадський консенсус відносно телебачення із наміром втримати в українських руках скасовану годину. На громадській зустрічі, скликаній із цього приводу 16 серпня у Торонто, президент Централі Конгресу українців Канади Павло Грон відкрив громадську зустріч, закликаючи зацікавлені сторони висловити свої думки та допомогти у розробці нових ідей для телепрограмування. До подіуму відразу підійшов один із директорів кредитівки «Будучність» Богдан Лещишин і проголосив, що немає тут що дискутувати, бо BCU Foundation, власником якої являється кредитівка «Будучність», незалежно провела домовлення із станцією «Амні» і на днях має підписати контракт для своєї незалежної програми. So what we did is we started talking to Omni about the same time we started talking to you. And we're entering into a contract with them, and by early next week we'll sign it. So we've got the program. Це, очевидно, всіх заскочило, бо громада прийшла на заклик Куку, щоб разом продискутувати можливості і разом витворити спільну дію. А знайшлася перед доконаним фактом. Президент дирекції часопису «Новий шлях» запротестував, що такий підхід підриває авторитет Куку і тим самим є нездоровим для цілої громади. Дане заскочення, ми дуже зібрали, щоб говорити, це вже зроблено, тому що ви нас запросили. Іван питається, чому нас запросили, якщо тут все вирішено. Ти нас запрошуєш погоду тут, а тут все зроблено. Знаєш, на мислі my time here. I support every Ukrainian organization. А знаєш, якщо ж робити як українці, то не робимо такого, знаєш. Бо це встиг для чимої громади, для мене, знаєш. Голова Торонтонського відділу Українського національного об'єднання Славко Борис запитав, чому директори «Будучності», будучи свідомі заклику Куку до спільної дії, не запросили до участі в цьому проєкті інших складових організацій Кук. The credit unions and their whatever foundations that are in place to support the community are there to support the community. They're not there to set up their own television shows. And this is essentially, I don't agree, but this is essentially a television show that is being set up by an arm of Buduchnist, who is representing a portion of the Ukrainian community in Canada, but not the entire Ukrainian community in Canada. It is Kuk's job to do that, and that is the position that we're taking. That is the position I think most other organizations most other parts of this community are taking. If we're going to do something so that we show what this community is about, then it is the representatives and the voice of this community, who should be leading this charge. Чи BCU Foundation були готові до свого створити консорціум, щоб другі долучилися контрактово також, що чому з контрактами були готові з вами долучитися, щоб також взяти на себе ризику фінансово, щоб подбати за ці програми. Директор кредитівки «Будучність» Роман Медик відповіли, що радо приймуть грошовий вклад від всіх зацікавлених організацій. І ми це робимо не для себе, а для громади. Як хтось би був головний, щоб міг хто підступити і підійшов, вони би до того часу би підійшли. Ми питали АМА, вони не мусили нам казати, хто там був, чи хтось інший там з вами говорить. Вони нам фактично сказали ні. Але керівництвом проєкту буде керувати BCU Foundation, бо керуванням такого проєкту, яким збірним комітетом, не є ефективно. Які організації, які мають кожна організація готова дати 20-30-40 тисяч долярів, тоді ми будемо мати комітет організації пробувати організувати програму. І ти мені скажи, як то є легко мати 3-4 різні групи пробувати організувати програму, то не є так легко. Але ми готові про то говорити, як є групи, які хочуть
фінансувати програму. Дискусія тоді перейшла на зрозуміння бізнесових засад проєкту. Скільки треба подумати сьогодні, скільки часу нам залишилося, і наскільки хто-небудь, чи це буде BCU, чи це буде кредитова спілка, чи це буде конгрес. Ми сьогодні не маємо як громада часу на це, що ми будемо зробити. Нам треба підняти децизію сьогодні, що робимо, а над форматом можемо дискутувати, негоціювати, любити або не любити, можемо пізніше в період. Сьогодні реалія є такі. Money talks, bullshit walks, guys. Я народжен в цьому випадку, я дуже ображений, я називаю речі своїми іменами. Заробляючи мільярди, почали плакати за якийсь там мільйон в Канаді. І тут ми маємо знов-таки дати собі відповідь на те запитання, що я вже три рази повторив. Що нам треба? Громадське телебачення чи просто телевізійна програма? Серед присутніх були і професіоналісти світу телебачення і радіо, які працюють в громаді. І вони мали конкретні питання і застереження до браку інформації про саму суть проєкту. Яка тут має бути ця нова програма? Друге, я би хотіла спитати пана Богдана, що ви сказали, що на другий тиждень при початку ви будете підписувати контракт. Я думаю, що заки ви будете підписувати контракт, ви вже напевно маєте якийсь план, як ця програма буде виглядати. Ви будете мати, так вони кажуть, a rostrum of experts and personnel, що будуть зв'язані з тим. Будь ласка, прошу, дайте нам більше інформації. Ми маємо ідеї, але ще не маємо ніяких умовлення з ніким, бо ми не маємо контракт. І ми вже то зробимо, приготовимо, ми дамо громаді знати. А як ви можете підписати мені йде в добу? Ми маємо гроші. Ми маємо стільки гроші. Мають отримувати добру платню. Той, хто прийшов з камерою, той, хто прийшов з мікрофоном, той, хто присидить на монтажі, він має мати добру платню і він має працювати фактично як full-time job. На годинну програму будеш мав від камери одного чи того з мікрофону? Я перепрошую, годинну програму треба готувати мінімум 3-4 дні, якщо ти хочеш мати добру програму. Якщо ти цим ніколи не займаєшся, Іван, не говори цього, будь ласка. Чомусь будучність, от зробили там якісь з собою домовленість, звернулися до ОМНІ. Мене ніхто не повідомляв, мені ніхто не розповідав, до мене ніхто не задзвонив, хоча я членом спілки, кредитової спілки від початку, 25 років там, розумієте? Мені образливо це, так. Отже, слухайте, якщо ми хочемо робити програму громадську, якщо існує одна програма, наприклад, Юрія Клюхаса, чи йому легко? Вибачте, він також то щипає то тут, то там, то сям, щоб якось існувати. Ми одну не можемо отримати. Чи ми можемо отримати другу? Запитаємо себе. Чи дійсно ми готові сьогодні викласти гроші і сказати, так, ми створюємо фонд для того, щоб створити порядну програму. А не так, ваша програма ні до чого. Вибачте, а що ви дали на цю програму, щоб вона була кращою? Додаємо, що до нас, до контакту, також ніхто не звертався в тій справі. Голова провінційної ради Конгресу українців Канади, який був на телефонічному зв'язку, є професійний продуцент телебачення CBC, і він радив, що може краще працювати з існуючими успішними телепроєктами, а не починати щось непевне і не вповні опрацьоване. Голови нашим відділю мені казали таке. Так що їм дуже важливо є, щоб наші передачі були компетентні. Клюпач, Контакт, Орбан і Березовський – це є компетентні люди. Так що, як ми дивимося на майбутнє, ми вже маємо модель. Щодо програмування конкретних відповідей тут не було. Кредитівка «Будучність» ані BCU Foundation ще не мають конкретного плану про те, як ця передача мала б виглядати. В них є гроші, вони йдуть вперед, то є done deal. Вони за кілька днів підписують контракт. Розмова ясно повернулася до громадського питання. Якщо Кук робить заклик до спільного думання, чому дирекція кредитівки «Будучність» нехтує цією громадською ініціативою і тим самим підриває авторитет Кук в очах канадської телестанції «Амні» і само собою творить роздор в нашій громаді. We have a problem.
And the problem is we lost a program that a lot of people like viewing. So how are we going to fix this problem up? With money by a company or by individuals that don't know what a GRP is or have never seen a Nielsen diary or know nothing about the business and are scrambling to find people? Я чую за ухом, що щось не так іде. Я є тут від українського суспільства. Не від якогось там шуму, дому, зуму. Розумієш? Для мене ще є найважливіше в житті – це є українське. Нічого інше не є важливе. Розумієш? Моє питання конкретне. Або робимо українське, або не розділені громади. Люди, що ви робите? Ну. Ми маємо надбудову. Наша сила є ця надбудова. That's cool. І ми маємо тепер проблему, where things happen, і деякі, які говорять, що вони за громаду мають якусь мову. They're speaking for the community, and they're not. And this is where we have a problem. На жаль, треба згадати, що ведучий вечора президент Централі Конгресу українців Канади Павло Грод не був відповідно підготовлений до справи, не зумів підтримати авторитет Куку і правильно забезпечити громадський інтерес. Цікаво згадати, що ми звернулися до керівництва Омні Роджерс, і вони відповіли, що вони далі розглядають різні можливості, і до часу монтажу цієї передачі ще не дійшли до рішення з кимось підписувати контракт.